На початку вересня в Івано-Франківському драмтеатрі провели конкурси на посади в акторському та художньо-керівному складі. За словами Ростислава Держипільського, до колективу прийшло 14 молодих акторів. Більшість учасників конкурсу були з місцевого інституту мистецтв. Конкуренцію їм склали гості з усієї України. Наша команда зараз дуже так здорово оздоровлена і оновлена. Ми маємо на сьогодні головного художника театру. Після перерви, коли помер Олександр Семенюк, наш талановитий, геніальний художник, не тільки рівня всеукраїнського, європейського, як про нього зараз це говорять. Ця посада була вакантна, ми намагалися щось самі робити, запрошувати різних художників. Наймолодший актор – 20-річний Артем Пльондер. Випускник Київського університету, каже, пишається тим, що його взяли до Івано-Франківського драмтеатру і хоче якнайскоріше приступити до роботи. Побистріше зануритися у роботу і творити щось нове. Також у театру новий художник-постановник Олеся Головач з Києва. Вона вже робила сценографію і костюми для Гамлета і Пристрастей тіля в Івано-Франківську. На її думку, місцевий театр більш своєрідний порівняно з київськими. Ваш театр абсолютно унікальний, і я дуже рада за те, що мені довірили таку відповідальну посаду, і сподіваюся, що впораюсь. Ще новим новаторським кроком стала зміна брендингу театру. Дизайнерка зі Львова Ольга Марусин створила новий логотип та вигляд афіш, на яких тепер писатимуть скорочену назву театру «Франківський драмтеатр». Першою виставою у новому сезоні стане «За двома зайцями». Її покажуть 1 жовтня. Ольга Грицев, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «РАІ».